Пані Оксана їздить на поїздах приміського сполучення нечасто. Про абонементні проїзні квитки жінка знає, проте поки ними не користується. Знаю, але я не беру, тому що я пенсіонер, вже часто не їжджу так аж дуже. Так що їжджу деколи до своїх родичів. На похорон їхав. Прошу? Ті, що на дачу їздять. І на дачу їздять. А їм тут вигідно, а мені то не дуже вигідно, тому що я не так часто ж їду. Проїзні квитки діють у всіх напрямках поїздів приміського сполучення. Їх можна придбати на місяць, на 3 місяці або ж на півроку чи рік. У нас зараз абонементних квитків виписують багато, переважно навесні. Люди, які на пенсійного віку, вони їздять часто, кожен день на дачу. Їм вигідний цей квиток, тому що вони не стають в чергу. І нам добре, бо у нас менший наплив, ми можемо обслужити більше людей, які їдуть за гроші. Ті беруть собі і на півроку, і на рік, хто як. Хто бере посезонно, хто бере на рік, хто як їздить, так і їх використовує. Пільговики можуть отримати проїзний абонементний квиток безкоштовно у касах приміського сполучення залізничного вокзалу Тернополя. А люди, які часто їздять потягами приміського сполучення, купивши такі квитки, економлять більше 50%. Ті люди, які живуть по селам, вони доїжджають і працюють на роботі в місті, вони їм вигідно це питання. Чому? Тому що за 78 гривень і 3 копійки, придбавши абонементський квиток до першої зони, де коштує квиток 3 гривні в один кінець, він може їздити, значить, цілий місяць. Тобто з першого по, і якщо навіть зробивши легенько рахунок 30 поїздок, 30 на 3, то маємо вже, допустим, 90 гривень. Це тільки в один кінець. Ще плюс в другий на зворотній теж маємо цього, 180 гривень. А так людина заплачує 78 гривень. Вартість проїзного квитка на потяги приміського сполучення до найдальшої точки прямування дизель-потягу у напрямку Івани Пусти на Тернопільщині вартує 311 гривень. Абонементні проїзні квитки на потяги приміського сполучення зручні як для пасажирів, так і для залізничників, каже Михайло Жуков. Бо в час пік, коли залишається 5-10 хвилин до відправки дизель-поїзда або електрички, люди масово купують квитки у приміських касах. Аби уникнути таких незручностей та для економії грошей тих людей, які часто користуються потягами приміського сполучення, діють абонементні квитки.